хотілося б, щоб було краще. І щоб було більше законопроєктів, які приймаються, проходять через зал, без таких загальнодержавних дискусій. Прикро, що робота з комітетів, вона перекочовує на загальнодержавні канали, на ток-шоу, де не відбувається професійна дискусія, просто маніпулюється свідомістю людей. Це стосовно, наприклад, того ж самого закону про здешевлення газу для споживання населення, а це не що інше, як закон просто для повернення газових олігархів на газовий ринок України стосовно зменшення рент. Бачимо, що цей законопроект так жваво дискутувався у всіх засобах масової інформації, в парламенті, за нього ним проголосували тричі. А це на передвиборчих таких перегонах, в час передвиборчих перегонів, закінчились вибори, нікого це вже не турбує, в порядку денному його нема, ніхто не блокує трибуну, і субсидії все ж таки запрацювали. Тому хотілося б, щоб ми краще працювали, все ж таки серед позитивів. Після виборів ми констатували, що вперше в Верховній Раді була створена проєвропейська більшість. І за рік роботи нашої коаліції, нашої більшості, можна певно сказати, що домашнє завдання по прийняттю таких важливих, надважливих законопроєктів по лібералізації візового режиму ми виконали. Моніторингова місія резюмувала, що все ж таки всі законопроекти були прийняті вчасно, тепер чекаємо на голосування наших європейських колег стосовно полегшення візового режиму для України. Це вважає за здобуток цього парламенту. Прикро, що проурядова коаліція, яка делегувала своїх представників і обирала, і голосувала за уряд, все ж таки приймає, не більше прийняла, спромоглася прийняти за цей рік не більше 30% урядових законопроєктів. Ми говоримо про реформи в Грузії, як вони впроваджувалися. Михайло Саакашвілі так розказує про досвід Грузії. Так там парламент приймав 100% цих законопроєктів. Просто взяли на себе відповідальність. Реформуємо країну. Президент, прем'єр, уряд. Думаю, що в Україні теж саме таке треба зробити. Що Верховна Рада все ж таки. Урядові законопроєкти вказують ще те, що вони сирі, що уряд їх не допрацьовує. Так для цього і є робота комітетів. Допрацьовуйте, вносьте свої альтернативні, питань нема. Але можна поговорити, але щоб зробити якусь дію, то вона не робиться. Думаю, що і це постійно відбувається на засіданнях Ради коаліції, де присутні. Надіюсь, що робота коаліції наступному році буде краще.